соборі Святого Мартина на його честь відбулася святкова літургія. Очолив святкове богослужіння архієпископ митрополит Львівської Римо-католицької церкви Мечислав Мокшицький разом зі владикою Анталом Майником, владикою Нілом та іншими священнослужителями. На урочисту месу з нагоди свята прийшло чимало вірян. Архієпископ привітав мукачівців зі святом та наголосив, що разом з тим вони цього року відзначають ще два важливі ювілеї. Католицька церква Латинського Омріану в Україні переживає в цьому році два великі ювілеї, пов'язані з цією історією. Перший – це 25-й річня відновлення адміністративних структур, а другий – 15-й річня візиту святого Івана Павла. Вже традиційно в праздник Святого Мартина владика Римо-католицької церкви вручив премії двом вірянам. Тим двом людям, які в особливий спосіб визначилися і проявили собі себе в ділах милосердя і зміцненні віри, розповсюдженні віри, між іншими в катехізації. А опісля причастя та завершення літургії на подвір'ї церкви відбулося урочисте освячення пам'ятника Святому Мартину. Автор пам'ятника – скульптор Петро Матл. Він зобразив біля святого Мартина нужденного чоловіка. В свій час святий Мартин допомагав бідним та знедоленим людям. Сучасна молодь має пам'ятати подвиги святого покровителя міста.